За інформацією керівника Слов'янської міської ВЦА Вадима Ляха, в місті готівкою завантажені банкомати Ощадбанку. Також готівку можна зняти у банкоматах банків «Аваль» та «Укргазбанк», але тут її залишилося на кілька днів. Приватбанк працює виключно в електронному форматі, банкомати порожні. Порівняно із вчорашнім днем, значно скоротилися черги до банкоматів. В усіх багатоповерхівках Слов'янська не працюють ліфти. Їх відключили через можливість знеструмлення, аби люди не залишились у пастці. Також в місті відключені домофони багатоповерхових будинків, а всі підвали відкриті. Крім того, від учора не працюють світлофори та зовнішнє освітлення вулиць. Це зроблено для дотримання світломаскування. Комунальні підприємства міста продовжують працювати. Газ, вода, тепло, електроенергія надається споживачам. Повідомлень про масові відключення мешканців до опівдня не було. Сміття вивозиться. Мінімальне прибирання вулиць силами благоустрою ведеться.